Hello, people! Привіт, друзі! Цей випуск під номером 16, і в ньому буде максимально корисна інформація для тих, хто хоче допомогти проєкту Крода, за що проєкт Крода вас щедро нагородить за це. Інформація явно корисна, її буде досить багато, тому я вирішив розділити цю інформацію на випуски, у якому ми в кожному із них поговоримо більш детально на ту чи іншу тему. Вмощуйтесь зручненько, беріть записничок, попкорн, і ми починаємо. Сьогодні у цьому випуску ми піднімемо тему досить важливу. Ви вже, напевно, здогадалися, це є програма «Амбасадор», яку пропонує проєкт Крода. Для тих, хто не в темі і не знає, хто такий амбасадор, я зараз вам поясню. Амбасадор – це є посол проєкту, який допомагає розвивати певний проєкт, за що він отримує винагороду. Зазвичай цю нагороду посли отримують у токенах даного проєкту. Тепер ми вже знаємо, хто такі амбасадори. І тепер ми можемо ознайомитися, що пропонує нам програма «Амбасадор» від проєкту Крода. Нам пропонують стати послом команди Крода, щоб допомогти розвивати проекти в галактиці Кронос і отримувати зіркові нагороди в кожну епоху. Це, звичайно, за власним бажанням. Тобто, команда Крода шукає талановитих, унікальних людей, які хочуть стати частиною, власне, команди Крода, які, власне, готові поділитися з вами перевагами платформи Крода зі своїми, так мовити, послами-підписниками. Які можливості дає команда Крода вам, запитаєте ви? Команда дає вам гарну можливість розвивати власну спільноту, розвивати свою експертну думку. Посли проєкту Крода братимуть участь у розробці та масштабуванні платформи, спілкуючися із членами власне команди, отримуючи при цьому нагороди та різні бонуси. Забігаючи наперед, скажу лише одне, що я брав участь у багатьох таких програмах для амбасадорів у різних проєктах. Але ця програма є дійсно унікальною, адже на платформі Крода після того, як ви власне зареєструвалися, зразу буде розписаний розподіл балів за ту чи іншу діяльність. Також є крута спільнота, яка увібрала крутих, талановитих людей і людей, котрі вам з радістю допоможуть. Є інструкції, як правильно робити відео, писати статті і таке інше. І є крута команда Крода, із якою ви зможете спілкуватися, щось запитувати, пропонувати і так далі. Тобто зможете впливати, власне, на проєкт. І саме головне, що ваш труд, ваша допомога не залишиться без уваги та нагород. Отож, ми порохнево розібрали, що собою являє програма «Амбасадор», а в наступних відео поговоримо на цю тему більш детально. Які переваги, скільки ви зможете на цьому заробити і таке інше. Дякую ще раз за ту підтримку, яку ви пишете нам у коментарях. Дуже приємно. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, писати коментарі, а всі ресурси на проєкт Крода внизу під відео. І також ви зможете знайти ссилочку на реєстрацію у цій програмі. До наступної зустрічі!